Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Tractor. Сьогодні на відогляді трактор потужністю 27 кінських сил Yanmar RS-27. Давайте ближче позаймемося і станом, і комплектацією на дану модель. Заміряв одразу габаритні розміри. Від початку до кінця заднього колеса 272 см. Висоту також заміряв 1,90 м. Агропросвіт 36 см. Колія в даному положенні 100 см. Так як задній диск у нас розбірний, можна виграти на цьому 5 см, колія буде 1,10 м. А ще якщо ось в даному положенні колеса поміняти місцями, ми отримаємо колію 1,20 м. Зазвичай це найбільш бажана колія серед наших клієнтів. Вага даної моделі приблизно 1300 кг. Так, ну що ж, переходимо до комплектації. Ага, ще ви дуже часто питаєте рік випуску. Рідко, проте зазвичай на дисках є вибитий рік. Ось бачимо, дана модель випустилась 27 число, 7 місяць, 96 рік. Так, поїхали до комплектації. Маємо реверс, механічна коробка передач, 4 ступеня, повищені, понижені. Разом 8 вперед, 8 назад. Перемикач функції оберт на місці, працює лише на понижених передачах. Вал відбору потужності ПТО. 3 швидкості вперед, 1 швидкість назад. Кран гідравліки, блокування диференціалу. Напрацювання 973 мотогодини. Бачимо стан керма. Рідне сидіння гарно збережене. Керування навіскою вверх-вниз для контролю глибини. Пам'ять задні навіски. Безпечний режим. Це в нас плаваючий режим. Це в нас ручне керування боковим циліндром вправо-вліво. Біля плаваючого є перемикач, під яким кутом ще плаваючий режим працював. І перемикач 3P. Можливо, комусь цікаво, як використовувати режим 3P. На даній моделі є інструкція, як і коли його використовувати. Ремінь безпеки, дуга безпеки. Ось такий стан під сидінням. До речі, це у нас середина березня, а все ще сніжить. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Бачимо, є кардан. Маркерні колеса. Фреза оригінальна янмаровська з робочою зоною 160 см. Просто погляньте на цей стан ножів, як вони гарно збережені. Гарні товсті ножі. Ось так. Ось так вказано 1,60 м. Боковий циліндр. Це ось тут він керується. Дивимось на резину з цієї сторони. 11,2-24 японська. Педаль газу. Газ є ще під рукою. Об'єднана педаль тормозу, фіксатор педалі тормозу. Можете глянути на стан кузова. Ось цю ручку. Гарно збережений трактрець, є навіть одне дзеркальце. Ось такий має вигляд. Давайте присядемо тепер. Запалення. Ось наша свіча накалу вже потухла. Без щеплення не заводиться. Вижимаємо щеплення, заводиться. Сигнал працює. Гляньте на роботу підсилювача. На виволіт коліс. Налаштуємо дзеркало. В принципі, над головою місця вистачає. Козельок можна регулювати. Давайте дамо двигуну прогрітися. А ми тим часом будемо знайомитись із навісним обладнанням. Основний рычаг вверх-вниз. Опускаю навіску. Ручне керування вправо і вліво. Працює плаваючий. Під яким кутом плаваючий? Вимикаю. Пам'ять. І ще перевіримо безпечний режим. Для цього передача має бути вимкнена. Реверс назад. І фреза автоматично підіймається. Щоб її опустити, можемо використати пам'ять. Давайте ще раз. Реверс назад. Фреза піднімається. Будьте уважні, бо коли включаєте реверс назад, трактор може і поїхати. Так, з цим блоком розібрались.
Ще давайте включимо вал відбору потужності. Для цього трошки опускаємо фрезу. Щеплення. Ось наша перша передача крутиться. Щеплення. Друга передача крутиться. Щеплення. Задня передача крутиться в іншу сторону. Максимальна третя. Я раді неї вийду, щоб показати близько роботу кардану, ножів. Редуктор у нас тут збоку. У нас масло заливається. Ось тут у нас рівень є. Ось так працює. Рівненько, чистенько. Можу навіть додати обертів. Добавляємо. Порядок. Щоб вимкнути вал відбору. Сіли, щеплення, нейтраль. Є. Підняли. Зняли з тормозу. Щеплення, реверс, передача понижена. Поїхали. Мінімальна швидкість трактора. Зверніть увагу на вихлоп трактора. Чиста робота двигуна. Претензій немає. Давайте включимо тут максимально четверту. Понижена, реверс вперед. Звичайний повний привід. Про те, чому люблять японців. Вмикаю оберт на місце, засвітилась лампочка, викручую кермо, гляньте. Ось це маневреність. Рівно кермо, звичайна швидкість. Викручую, передні колеса починають крутитися значно швидше. Вражаюча маневреність. І вправо, і вліво, і вперед, і назад. Розібрались. Вимикаю. Давайте ще. Повищені. Перша передача. Вперед. Друга передача. Щеплення донизу. Це в нас третя передача. Ось тут третя. Щеплення. Тормоз. І максимальна четверта. Газ в пол. Ось така максимальна швидкість. Януар РС 27. На розворот. Приємно бере щеплення. Комфортно трактор розганяється. Тяга двигуна відчувається. Ось таким чином фіксуємо на тормозі. Давайте ще даю газу. Гарно, гарна робота. Йдемте дивитись, що в нас робиться під капотом. Включив фари. Ми за цим всім дивимося. Піднімаю капот. Ось він автоматично зафіксувався. Дивіться, як легко відкриваються бокові кришки. Раз, відкрито. Ось тут бачите такі пази. Тяну на себе, відкривається. Дивимось на паливну апаратуру, гляньте на стан. Масляний ми замінили, паливний ми замінили, масло ми в двигуні замінили. Повітряний фільтр замінили. Акумулятор стоїть в передній частині. Гляньте на свічки, гарний, дуже гарний стан під капотом. Ось тут табличка з номером шасі. Знімаю, бо бачу, з двигуна йде. Шланг можемо перевірити на наявність сапуна. Білого диму не виявлено. Антифріз перевірили, витримуємо морози мінус 40. Гляньте на стан глушника. Ось наш вихлоп. Чистенька робота двигуна. Також можемо цю кришку зняти, щоб відкрився доступ. Бачимо генератор від японського виробника Denso. Як і стартер Denso. Гарно, рівно працює. Інформація про двигун, ось тут табличка.
Там пише і робочий об'єм, що це 1,5, і потужність, і оберти. Дайте ще газу. Ось така робота двигуна. Ну що ж, переходимо до висновків. Ось такий гарний тракторець з живим мотором, з гарною коробкою передач, на хорошій резині, козирьок, маркерні колеса, з фрезою в комплекті з гарними ножами. Увесь цей комплект можна придбати на Вінницькому майданчику за 9200 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу та телефонуйте на номер компанії. Уточнюйте наявність. Також, якщо ви замітили, у нас досить невелика кількість японських тракторів. І хочу вам сказати, що в нас зараз в дорозі 18 контейнерів уже. Скоро будуть багато у нас надходження, багато нових поставок. Якщо хтось бажає забронювати японський міні-тракторець і дочекається свій заброньований тракторець, отримає подарунковий сертифікат на запчастинами. За деталями можете звертатись до менеджера. Ці тракторці також є на майданчику, проте всі вони вже під завдатками. Поїде на Закарпаття, Вінницьку область, Житомирську область. Всі взагалі по повній оплаті поїде в Суми. Тому телефонуйте на номер компанії, бронюйте під себе японський міні-тракторець із величезної кількості тракторів, що до нас прямують, та насолоджуйтесь японською технікою.